Ми дуже швидко спланували операцію. Сказали, що в нас важкий 300-й. FPV залітає прямо перед НРК. Я знав, що у нас вибору немає, і ми будемо їхати і втрачати стільки НРК, скільки це буде необхідно, щоб спасти нашого побратима. Мій позивний Майамі, я командир роти НРК 20-ї бригади Люберт 1-го корпусу НГУ Азов. Це був самий звичайний день. Ми виконували логістичні місії. Мені задзвонили зі штабу, сказали, що в нас важкий 300-й, за ним вже виїхала броня, але щоб ми підготували та перепровірили НРК, щоб вона була в бойовій готовності, якщо буде необхідність, що ми виїхали за 300-м. За нашим 300-м побратимом виїхало ББМ, воно підірвалося по дорозі, і мені задзвонили зі штабу, сказали, що будемо евакуйовувати 300-м саме наземним роботизованим комплексом. Ми дуже швидко спланували операцію. До цієї операції був залучений штаб. Я, як командир роти, вибрав найкращого свого пілота та штурмана, яким я довіряю, які неодноразово вже виконували операції з вивозу 300-х. Після того ми почали промальовувати саме маршрут, яким ми будемо рухатись. Зробили обльотку саме цього маршруту, перевірити на мінування, на прохідність цього маршруту, чи немає ягози, путанки і взагалі, чи цей маршрут дійсно існує. Ця операція взагалі проходила успішно і близько 300 метрів до позиції ми підірвались на ворожому мінуванні. Я знав, що у нас вибору немає, і ми будемо їхати і втрачати стільки НРК, скільки це буде необхідно, щоб спасти нашого побратима. Це велика відповідальність, і ти знаєш, що якщо ми всі зараз не справимось, то людину не вдасться врятувати. Перша спроба, яка була наша, це було в світло пору доби. Так як зразу через короткий період після поранення самого ми почали рух, але спершу у нас одна FPV-шка по дорозі хотіла вразити, але вона перед нами відпрацювала. І вже на під'їзді до самої позиції, десь 300-400 метрів, ми підірвалися на ворожому мінуванні. НРК була пуста і ніхто не постраждав, бо часто буває, що ми в одну сторону їдемо, все добре, а повертаємося і десь чуть-чуть, кілька сантиметрів не по своїх слідах ми можемо підірватися. І слава Богу, ми, грубо кажучи, розмінували під'їзд до пораненого, і вже в темну пору доби другим НРК ми під'їхали до позиції, і також по нам відпрацьовувала FPV по дорозі, але вона не здетонувала. Переважно кожне влучання FPV – це мінус дрон НРК. І це просто чудо, що ці FPV-шки, які летіли в НРК, коли ми везли в Урзуф, а вони не здетонували. Під час того, як хлопці вантажили пораненого в НРК, вкривали його, щоб він не промерз, тому що на той момент був на вулиці мінусова температура була. Хлопці додатково його накривали балістичною ковдрою, щоб в разі чогось вражали його уламки. Під час того хлопці відійшли на кілька секунд, щоб щось взяти, і в той момент у нас є на камерах, ми побачили, як FPV залітає прямо перед НРК, але вона не здетонувала. І тоді хлопці показували нам, як нам об'їхати цю FPV-шку, бо БК так як відірвалося. І ми об'їхали вже з ним і максимально швидко почали звідти тікати. Потім через декілька кілометрів
Ми заїхали на таку ділянку, де колись їздили ББМки, і вони їздили там, осінь була, болото, і вони зробили дуже великі такі колії. І НРК на одній з тих колій зависла, як на пузі. Ми були з ним на зв'язку, ми йому сказали, що ми застрягли, у нас є невеликі труднощі, і він мав велику силу волі, він виліз з НРК і почав її виштовхувати власноруч. Але треба розуміти, що НРК важить орієнтовно 400 кг. Йому не вдалося це зробити, але за цей жест він безумовний молодець, що він старався це зробити. І нам пощастило, що зовсім недалеко, десь 500 метрів від того місця, були наші друзі-впівішники. Вони по команді побігли допомагати виштовхнути НРКшку. Гарно перевірили всі турнікети, перевірили, чи все там, бандажі всі на місці. Все його теж вкрили назад ковдрою, поставили нормально на дорогу нам НРК, і ми далі почали рух. І знову у нас були пригоди, тому що вже до під'їзду, до точки, де його мали зустріти наші хлопці з важких бомберів, нам поступила інформація, що ворог слідкує за НРК, що вони побачили нас, і тому ми максимально швидко на найближчу нашу позицію заїхали, забрали в укриття Урзуфа і вже там продовжували перевіряти, там надавати їм допомогу. Насправді, в той день в мене таке враження, що саме Урзуф хотів дуже жити, і все йшло насправді по плану. Через те, що були сприятливі умови для евакуації, був невеличкий туман. Майстерність ворожих впівішників була на низькому рівні через те, що в нас були ситуації, що FPV нас вражали, саме НРК.
але були недетони або вони не долітали до нас. Мій пілот і штурман, на мою думку, спрацювали ідеально. Кожен раз, коли ми проводимо евакуацію, от як проговорювали раніше, завжди трапляється якась проблема. То ми можемо загрузнути, то може там зв'язок, сніг, дощ, все трапляється, щоб нашкодити нам провести успішну операцію. Ну, типу, і у нас вибору немає. Нам поступає задача, ми стараємося її виконати. Ми з ним списувалися зразу на наступний день. Він просив йому відео скинути евакуації. Та радіємо, що все закінчилось успішно. Сподіваюся, після його реабілітації бачити його в нашій бригаді інструктором. Ми завжди робимо переоцінку після кожної операції, а саме операції з 300-м це прямо обов'язково. В загальному за цю операцію ми втратили одне НРК, але це нічого в порівнянні з життям мого побратима. Ми за цей місяць евакуювали 10 поранених наших побратимів. Всі операції в нас були успішні і плануємо продовжувати в такому ж русі. В сучасних реаліях війни броньована машина не може заїхати туди, куди саме добирається НРК. Якщо ви бачите збір на НРК, то донатьте через те, що кожна ваша гривня рятує чиєсь життя.